Тамара Вощило – випускниця технічного коледжу імені Полюя. Дівчина вже подала документи в технічний університет, де продовжуватиме навчання. Рукавичка, яка говорить через смартфон – дипломна робота. За неї вона отримала оцінку відмінно. Для початку роботи потрібно одягнути рукавичку і підключити до неї живлення. Живиться або від павербанки, або від смартфона. Якщо всі індикатори світяться, живлення є. Далі потрібно увімкнути Bluetooth та саму програму. Для того, щоб рукавичка почала говорити, тому що зараз, що б вони не робили, вона говорити не буде, потрібно активувати таймер, тобто активувати роботу. Після чого рукавичкою можна працювати. Доброго дня, глядачі телеканалу ТВ4. На кожному пальці є податчик у згину пальців. Їх дівчина розробила самостійно. З них щитуються дані і відправляються на контролер, а тоді вже оброблені на смартфон. Кожен жест має свій порядковий номер, який записується і в рукавичці, і в телефоні. Коли ці дані співпадають, телефон озвучує жест. Тут не є запрограмована мова жестів, яка існує, а людина може сама собі запрограмувати свою мову жестів для тих навіть людей, які не знають її. Переважно зараз хочемо орієнтуватися на людей, які тимчасово не розмовляють, там, після операції, після якихось таких ситуацій. Тобто людина сама собі запрограмувала жест, наприклад, подайте мені води чи ще щось. Після інсультів також є люди, наприклад, якщо в них одна робоча рука, це вже є велика можливість. Тобто, наприклад, людина показала жест, там, чи повідомлення, чи дзвінок надходить медперсоналу, наприклад, в мене закінчилась крапельниця, подайте води чи допоможіть мені. Наразі ця рукавичка показує 9 жестів, кожен з яких можна запрограмувати від однієї букви до цілого речення. У майбутньому Тамара планує зробити більше жестів, замінити наявні датчики на більш точні. Дівчина сподівається, що її удосконалений винахід допоможе спростити життя багатьом людям, які не можуть розмовляти або є малорухомими.